Правоохоронці затримали 6 осіб, причетних до розкрадання коштів під час будівництва так званої «стіни» на українсько-російському кордоні. Серед затриманих – посадовці Держприкордонслужби та підприємств-підрядників. Європейський вал мав стати захисною спорудою у разі російського вторгнення. Це широкі рови, земляні вали, оглядові вишки, камери відеоспостереження і сітка. Загальна вартість проєкту – 4 мільярди гривень. 600 мільйонів вже витрачено, облаштовано понад 200 кілометрів кордону з майже 2 тисяч.